Античний ідеал громадянина і воїна свого часу розвиток античного суспільства визначали міста держави Афіни і Спарта. І якщо Афіни стали визнаним центром культури, то Спарта дала світові такі поняття, як лаконічність, дисципліна, ідеальна держава, військова солідарність, а також виховала чимало талановитих правителів і полководців, які щиро переймалися долею батьківщини. Та чи ж можуть не надихати поетів подвиги воїнів, які не відступили під натиском численних супротивників і героїчно загинули, піднімаючи співвітчизників на боротьбу за свободу? Хіба не варта поетичних рядків відповідь спартанців ворогам, незлічені полчища яких випивають річки, а стріли затьмарюють сонце? Тим краще значить битимуся в тіні. Одним зі співців з витяги свободи і відданості вітчизні став класик античної літератури Тіртей, розповіді давніх греків про перших поетів згодом обросли вигадками, перетворивши реальних людей на легендарні постаті. Так сталося і з тіртеєм. Перекази свідчать, що Спарта тоді вела чергову війну, але здолати ворога не могла. За порадою дельфійського оракула спартанці звернулися до Афін з проханням призначити полководця для їхнього війська. Афіняни, які недолюблювали спартанців за надмірну, на їхній погляд, дисциплінованість і воєвничість, вирішили поглузувати і відрядили на допомогу кульгавого вчителя Тертея. Однак він виявився талановитим поетом і під час вирішальної битви почав декламувати вірші про ратні подвиги та воїнську честь. своїми Творами співець підняв бойовий дух спартанців, завдяки чому вони здобули довгоочікувану перемогу. Відтак Терте залишився жити в Спарті, став її почесним громадянином, а суворі воїни почали шанувати поезію. Проте ця оповідка мала ймовірна у Спарті ніколи не призначили полководцям іноземця, а з фізичною водою і поготів, оскільки це суперечило законом. Правдивішими видаються перекази, що вказують на спартанське походження Тіртея. На користь цієї версії і творчість поета, адже наскрізним образом у ній виступає ідеальний захисник вітчизни. Низка творів, тіртея, об'єднаних назвою поради, навчають юнаків мистецтва бою, що свідчить про воєнний досвід поета, а елегії благозаконність порушують проблеми справедливості спартанських законів. Тож, напевне, поет брав активну участь у державному житті міста. Твори Тіртея належать до декламаційної лірики. Це сповнені високих почуттів елегії воєнної тематики, які зміцнювали моральний дух співвітчизників поета, закликали до мужності і хоробрості. Відома багатьом поколінням Елегія добре вмирати тому є втіленням провідних. Мотивів творчості Терея, а саме вірності, громадянському обов'язку і особистої відповідальності. У вірші змальовано два типи поведінки, можливі під час війни, або битися за вітчизну до останнього подиху, або ганебно втекти з поля бою, рятуючи своє життя. Елегію адресована молодим воїнам, але передусім автор висловлює в ній власну життєву позицію. Елегії Терея мають характерну композицію. На початку визначено тему, яка потім розвивається, фінальний заклик спонукає до дії. Вірші давногрецького поета лаконічні, прості для сприйняття, виразні за лексикою, що цілком відповідає ідеалам спартанського суспільства за героїчною тематикою Елегії Тіртея близькі до Гомерівського епосу. Те саме стосується і форми, адже перший вірш Елегійного дистиха поважний, плинний, гекзаметр, тим часом як другий п'ятистопний рядок надає йому виразності і ритму. Однак, на відміну від героїв Гомера, які і особлюють честь і славу, ліричний герой Тіртея насамперед свідомий громадянин, який державні інтереси ставить вище за особисті, навіть коли йдеться про власне життя. Твори поета-патріота здобули визнання в усій Греції та особливо цінували їх у Спарті. Там Елегії Тіртея співали перед битвами і вивчали в школах, вважаючи зразком. Гідного служіння батьківщині.